На Рівненському звалищі горіло сміття. Лише за 2 кілометри від міста зайнялося близько 300 квадратних метрів полігону твердих побутових відходів. Сміття вигоріло на глибину до 5 метрів. Роботі рятувальників перешкоджав сильний вітер. Полум'я вдалося швидко локалізувати, але пожежники ще весь день заливали водою тліючі ділянки. Значно ускладнювало роботу працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій сильний вітер, що розносив осередки пожежі. Гасіння подібних територій є доволі складним, тому що під час горіння твердих відходів вогонь доволі швидко поширюється всередині сміттєвого масиву, а також на його поверхні. При цьому горіння сміття супроводжується великою кількістю диму і, як наслідок, задимленням великої території.